Хочу вам сьогодні розказати про пожежну безпеку. Наш час ми проведемо, також будемо намагатися провести цікаво, щоб вам було цікаво і щоб ви отримали необхідні знання. Сьогодні в честь відкриття нашого проєкту «Безпечний простір для дітей», який створений від Україно-Турецького благодійного фонду, до нас завітали рятувальники головного управління ДСНС у Тернопільській області. Хочеться їм щиро подякувати за таку цінну інформацію для дітей, що вони розказали їм, як поводитися в тій чи іншій небезпечній ситуації, при виникненні пожежі, як користуватися вогнегасником. Коли ми вмикаємо в одну переноску багато приладів, перевантажується електромережа, може виникнути коротке замикання, і це теж є причиною виникнення пожежі. Мені дуже сподобалось про вогнегасник. Я ніколи не бачу, як він розбухає. І мені сподобались наші ігри. Я дуже б радила цей урок послухати дітям маленьким, бо вони деколи можуть зробити такі маленькі капкапості, як, наприклад, пхати пальці в розетку, вбирати сірники. Потрібно посолити вусто один, попередити, сказати своє прізвище, ім'я і сказати дім, поверх, квартира і точно, щоб було точно. Хотілося, щоб чим побільше дітей побували на такому цінному навчанні, тому що це дійсно важливе питання в життєдіяльності кожної і дитини, і, зокрема, і дорослого.